Час прогнозу погоди на 9 каналі. Я Тетяна Запарія і маю для вас останні новини від синоптиків. Сухо та тепло буде в цей четвер. Вітри зі сходу та півночі матимуть легкі пориви до 7 метрів на секунду. А тиск атмосфери лишатиметься за високим. Плюс 18 вночі, плюс 22 ранком та ввечері, а майже 30 спекотних градусів в полудень. Такі температури обіцяні для нашого міста на Дніпрі. День буде ясним і трохи вітряним. Пориви вітру до 7 метрів на секунду можливі по обіді. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Вночі плюс 23, а в полудень плюс 29. Такі температури прогнозовані для Марганця та Нікополя. Тут буде ясно та вітряно, вдень можливі пориви північного вітру до 9 метрів на секунду. Плюс 22 вночі та плюс 29 вдень зафіксують термометри у Кривому Розі та Жовтих Водах. Тут з ночі може трохи захмарити, але вже до ранку небо буде ясним, а день сонячним і маловітряним. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді нічні термометри покажуть плюс 20-21. По обіді пригріє до плюс 29. Вітри зі сходу прийдуть бешкетувати ближче до полудня і розженуться місцями до 8 метрів на секунду. Це всі подробиці про настрої погоди. Бережіть одне одного, побачимося завтра на 9-му. Па-па!